Смертельний політ аеробуса. Невже пілот навмисно направив пасажирський літак у скелю? Всі бачили, що він сам себе вбивав. Чому він назвав себе небесним дияволом? Таємниці чорної скриньки. Тут всі таємниці рейсу. Та пілоти-самогубці. У вас все нормально в екіпажі? Над Атлантикою, Новосибірськом та українським Луганськом. В «Інсайдері» у четвер о 20:20 на ICTV.